Рождество Христово то свято любові, котра принесена на землю з приходом новонародженого і спонукує і нас каждодньово на нукашнє духовне родження. Порушує нас на обнову чоловіка, фамілії, нації, держави і цілого света. Рождество Христово нас поволує, щоб ми почитували všetky Божі створення, а понад všetko, щоб ми пестували і чували то, що найвредніше. Чистоту душі і серця, прейк покаяння і милосердя, у любові і у пребачуванні. Най нас і тото Рождество Христове у року Божого милосердя виведзе зо цмоти до светла, keď ми заблукали. Най нас духовно величі, keď ми захворели, і з'єдині нас зо духовну фамілію Церкву Христову, а Дух Рождества найвічно пребува у наших душах, у наших домах і у наших фаміліях. Христос рождається, славіте Його!